Заблокований вхід. Киянку не опускають у під'їзд власного будинку, бо вона не заплатила за ремонт. Потрапити до квартири жінка може тепер тільки через пожежний ліфт. А от щоб пройти через парадні двері і скористатися центральним ліфтом, слід мати магнітні ключі. Однак їх видадуть, так сказала ініціативна група під'їзду, лише коли жінка сплатить $221. Обурена пані написала заяву до поліції і, за іронією долі, той райвідділок розташований на вулиці, яку назвали на честь її загиблого на сході сина добровольця. Пані Наталя впевнено крокує до будинку, в якому придбала квартиру. Тут вона хоче жити із сестрою Тетяною та її двійнятами. Однак уже з рік як жінки не можуть туди вільно потрапити, бо щоб зайти центральним входом, треба мати магнітні ключі. Відчинити можуть і консьєржки, от тільки від жінок вони тікають. Хочу зайти в свою секцію, двір не відкривається. На камеру консьєржка зберігає спокій і відчиняє двері. Предоставте нам свободний доступ. Спочатку слід пройти двері вхідні, далі двері прохідні і вже після їхати ліфтом. На кожному з етапів необхідно скористатися магнітним ключем. Таких ключів у сестер немає, а щоб їх отримати, треба здати ініціативній групі під'їзду $221. Постільки нарахували кожній квартирі за тутешній ремонт. У звіті щодо витрат написано, що гроші пішли на ремонт ліфтів, вхідні двері, систему контролю допуску, а ще на світильники та акрилові букви з назвою комплексу. Це 80 тисяч. І лавочкою з'яснення 6800. Вот, я говорю, що у мене таких денег нету сразу, но я вони говорять: "Ні". Вот Оксана, це її слова були: "Ви збирайте, а потім, ну, типа, підходіть". Оксана одна з ініціативної трійки під'їзду. До неї на 19-й поверх по ключі від ліфта та дверей і відправляє консьєрж. Скористатися ліфтом допоміг сусід зі своїми ключами. Консьєржка посилає до Оксані. Оксани вдома нету. І вже немає жодної людини, яка б нам запустила ліфт. Щоб вийти з 19-го поверху, можна йти пішки сходами, а можна їхати й пожежним ліфтом. До нього окремий вхід, і біля нього кольорове оголошення зі списком боржників, хто не заплатив за ремонт під'їзду. Він робить зноси за кожну квартиру. Що в будинку обмежується право користуватися спільним майном, ми по роз'яснення йдемо до голови ОСББ. На дверях до керівника оголошення, що ведеться відеозйомка. А що в одному з під'їздів обмежено не право користуватися ліфтом і взагалі центральним входом, він не в курсі. Перепрошую, ви в під'їзд зайшли? Так. Так. А в чому перешкоджання? А ліфт не могли. Не могли ви ним підніматися? Ходімте з нами. Я не поведу вас користуватись ліфтом, не введеним в експлуатацію. Тобто люди там за гроші життя ним користуються? Далі голова ОСББ хотів показати відеокомпромати на власницю квартири, але щоб вона це не бачила. Після ж пригрозив подати до суду на знімальну групу. Будемо спілкуватись в суді. Заяву до поліції написали й сестри. Вхід до райвідділка, за іронією долі, з вулиці, яку назвали на честь її загиблого сина-добровольця АТО Георгія Тороповського. Вже після втрати єдиного сина жінка зібралася силами і народила двійнят. Сьогодні сестри з двійнятами у супроводі друзів та знімальної групи потрапили до оселі. Дівчинка відразу береться господарювати, а жінки – будувати майбутню тактику боротьби за вільний доступ до житла. Юристи ж радять не здаватися і судитися. Якщо прийняли рішення тільки співвласника одного під'їзду, фактично воно є нелегітимним, тому що це встановлення обмеження на користування спільним майном, і у випадку, коли є ОСББ, в даному випадку так і є, треба набирати понад 2/3 голосів, тобто її права власниці порушені. Порушення бачать і в поліції, там відкрили кримінальне провадження за статтею «Самоуправство». Інна Боднар, Валерій Ситюк, Спецкор 2+2.